Ще на початку лютого цього року очільник МЗС Росії Сергій Лавров озвучив божевільну заяву. Наступною Україною може стати Молдова. На цю роль приглядають Молдову, прежде всего тому, що поставили, змогли поставити достатньо специфічними методами, далеко не свободно демократичними, во главі країни президента, яка просто рветься, сама рветься в НАТО. Она имеет румынское гражданство, она готова объединяться с Румынией. І ці погрози не були пустим звуком. Кремль таки почав розхитувати ситуацію всередині країни. Атака на Молдову здійснюється за звичною для росіян технологією, каже радник голови ОП Михайло Подоляк. Трошки раніше Росія говорила про те, що начебто Україна готує вторгнення на територію Придністров'я невизнаного кримінального анклаву. Про це постійно говорила Міноборони. З'ясувалось, що це фейк. Після цього Росія інвестувала багато грошей в спробу вуличних заворушень, вуличних переворотів в Кишиневі. Поки що не вдалося. Хоча це продовжується. Проросійські лобійські партії продовжують атакувати молдовський уряд. Це дуже важливо. І ось нова концепція. Давайте говорити про теракти в Придністрів'ї. Тому ще раз, жодних терактів. Жодної України в цьому всьому немає. Є виключно технологічна зацікавленість Росії. Це абсолютно фейкова історія. Тож після фейкової заяви Міноборони РФ про підготовку України до вторгнення на територію Молдови, проросійська партія ШОР почала влаштовувати мітинги проти проєвропейського шляху країни. Пізніше ж ситуацію підігріли інсценованим терактом. Невизнане Придністров'я звинуватило СБУ у спробі замаху на керівництво так званого ПМР, лідера Вадима Красносельського. Усі ці дії були детально сплановані Кремлем ще восени 2021 року. Так, напередодні журналісти-розслідувачі центру «Досьє» та «Райс» розповіли, що вони отримали документ «Стратегічні цілі Російської Федерації у Республіці Молдова». Він включав план потрапляння Молдови у повну залежність від Москви. Цей процес був розділений на три етапи – до 2022-го, 2025-го та 2030-го років, а також включав підривну діяльність у військово-політичній, торговельно-економічній та гуманітарній сферах. Так, до 2025-го року у адміністрації Путіна хотіли сформувати у Молдові проросійські настрої за рахунок дружніх з РФ політичних рухів. А до 2030-го року ж стояла мета примусового вступу Кишинева до ОДКБ та Євразійського економічного союзу. Серед довгострокових цілей було і встановлення російської мови як мови міжнаціонального спілкування у Молдові, а також активна боротьба із впливом НАТО, ЄС, США, Туреччини та України на Молдову. Основним інструментом тиску на країну РФ обрала залежність Молдови від російського імпорту, насамперед від постачання газу. Цікаво, що документ побудований за схожим сценарієм, як і план РФ по захопленню Республіки Білорусь. Та якщо завдяки диктатурі самопроголошеного президента Білорусі у РФ вдалося фактично окупувати країну, то у Молдові ситуація зворотня. Так, Кремль продовжує втручатися у політику інших держав, нав'язуючи свій «руський мір» цивілізованому світу. І при цьому забуває проблеми на власних болотах. Альона Шевченко спеціально для «Апостроф ТІВІ».